В ефірі хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску вирвані із пащі смерті. Врятовані життя у пожежах. Врятували святиню. Вогнеборці приборкували пожежу в монастирі. Допомога поруч. Рятувальники звільняли людей із небезпечних пасток. Упродовж квітня пожежно-рятувальні підрозділи Сумщини здійснили більше півтисячі оперативних виїздів. Під час ліквідації пожеж було врятовано понад 300 будівель і 8 одиниць техніки. Загалом матеріальних цінностей на суму більше 30 мільйонів гривень. Із вогняної пащі смерті рятувальники вирвали життя 18 людей. У шостці загорілася квартира на першому поверсі будинку на провулку озерному. Оскільки вхідні двері були металеві, довелося потрапити в помешкання через вікно. Рятувальники допомогли спуститися чоловікові, що знаходився в квартирі, на вулицю. У цей час їх колегам вдалося відчинити двері і вже через під'їзд вивести другого жителя помешкання. Одночасно з гасінням була організована евакуація 12 людей із будинку. Врятованими виявились брати, постраждалих доправили до лікарні, проте, після надання необхідної допомоги від госпіталізації чоловіки відмовились. За попередніми висновками фахівців припустима причина загоряння коротке замикання електромережі пральної машини. У сумах загорілась квартира на останньому поверсі п'ятиповерхівки на провулку дерев'янко. Утворилося сильне задимлення як у помешканні, так і на сходовій клітині. Рятувальникам довелося працювати в апаратах для захисту органів дихання. Під час проведення розвідки в одній з кімнат на підлозі було виявлено господаря 1968 року народження, який знаходився в притомному стані, проте не міг самостійно покинути небезпечну зону. Постраждалого терміново винесли на вулицю, де передали працівникам екстреної медичної допомоги. Припустима причина загоряння необережне поводження з вогнем. Смертельний вогонь. Цього року на сумщині пожежі забрали життя вже 26 людей. Та якщо навіть ця страшна статистика не всіх переконала, що дотримання правил пожежної безпеки вкрай важливий аспект у житті, наступна інформація дійсно змусить задуматися. У квітні лише упродовж однієї ночі в пожежах загинуло троє людей. Так, у сумському районі вогонь спалахнув у будинку в селі Липняк. Під час гасіння вогнеборці виявили тіло самотнього господаря. А спричинило загоряння необережність при корінні. З даної причини виникла пожежа і у конотопі на вулиці професійній, утворилося сильне задимлення. Використовуючи захисні апарати, рятувальники змогли потрапити у будинок, де виявили тіла двох загиблих чоловіків. Ось так згубна звичка може не лише нашкодити здоров'ю, а й навіть забрати життя. Скільки ще? Вогонь повинен забрати людських життів для того, аби ми схаменулися і почали дотримуватись елементарних вимог пожежної безпеки в побуті. Шановні громадяни, задумайтесь про ті небезпеки, які прямо зараз можуть нашкодити вашому здоров'ю та забрати найцінніше. Давайте кожен з нас щиро дасть відповідь собі на питання: а чи варто порушувати елементарні вимоги безпеки? Пам'ятайте, відповідальність рятує життя. Страшну статистику пожеж ледь не поповнили троє дітей, та завдяки оперативності працівників служби порятунку трагедію вдалося відвернути. У краснопіллі вогонь охопив житловий будинок. Під час гасіння вогнеборці через вікно евакуювали трьох підлітків: синів жителів помешкання та їх знайому. Медична допомога, на щастя, не знадобилася. За попередніми висновками фахівців припустима причина пожежі необережне поводження з вогнем сина жителів будинку. Цей випадок свідчить, що навіть старші за віком, та все ж таки діти, залишившись на самоті, можуть потрапити у небезпеку. Тому, шановні батьки, дбайте про безпеку своїх дітей, роз'яснюйте їм основні правила пожежної безпеки. А головне, до чого може призвести нехтування цими простими правилами. Пізно вночі сумські рятувальники були викликані на вулицю Леваневського, де загорілася покрівля багатоквартирного трьохповерхового будинку. Вогонь охопив площу близько 200 квадратних метрів. Горючими конструкціями вогонь швидко поширювався. На місце пожежі, окрім автоцистерн, рятувальники залучили спеціальну автодрабину. Гасіння відбувалося на значній висоті. Одночасно з цим було організовано евакуацію із задимленого під'їзду восьми жителів будинку. Всього на гасіння було залучено 5 одиниць спецтехніки та 15 чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Близько п'ятої години пожежу вдалося локалізувати. Використавши 50 тонн води, о сьомій ранку пожежу приборкали. У Шосткинському районі сталася пожежа на території Гамаліївського православного монастиря. Пам'ятки архітектури України, де знаходяться поховання роду Скоропадських, загорілася покрівля двоповерхової споруди. Площа горіння складала більше 300 квадратних метрів. За попередніми даними, обслуговуючий персонал, який виявив загоряння у споруді, не повідомив одразу про це до служби порятунку, а намагався самостійно ліквідувати пожежу. І лише коли загоряння набуло великих масштабів, а густий дим неможливо було не помітити жителям села. Люди звернулися по допомогу до рятувальників незважаючи на те, що вже через 12 хвилин після виклику перші пожежно рятувальні підрозділи прибули на місце пожежі, полум'ям на цей час вже було охоплено горище, покрівлю та перекриття споруди. Сильні пориви вітру швидко поширювали вогонь горючими конструкціями. На приборкання пожежі залучили підрозділи з Шосткинського, Глухівського, Кроловецького та Ямпільського районів. Силами 40 чоловік на 10 одиницях техніки вдалося зупинити полум'я. Та відвернути небезпеку від святинь монастиря. Через сильне задимлення вогнеборцям доводилося працювати у захисних апаратах. О 20.36 загорання вдалося локалізувати. Та щоб повністю ліквідувати пожежу, довелося розбирати обгорілі конструкції споруди для виявлення прихованих осередків горіння. О 21.34 пожежу ліквідували. У сумах пожежа сталася на території підприємства по переробці деревини. Інформація про загоряння на вулиці Івана Піддубного надійшла до рятувальників о 10.44. Вже через сім хвилин на місце виклику прибули пожежно-рятувальні підрозділи. Вогонь охопив споруду, загальна площа якої складала більше 180 квадратних метрів. Сильний вітер швидко поширював полум'я. Ускладнювало ситуацію пожежне навантаження. У споруді знаходилось близько 200 кубометрів дерев'яних пиломатеріалів. Для забезпечення безперебійної подачі води на гасіння, автоцистерни довелося направляти для дозаправки від пожежного гідранта, що знаходився на відстані майже 3 кілометри від осередку горіння. Близько 13-ї години вдалося локалізувати загоряння та запобігти подальшому поширенню вогню на інші будівлі, як на території підприємства, так і розташованих поруч інших організацій. Та остаточно пожежу вдалося приборкати лише надвечір, використавши більше 180 тонн води. У глуховій пізно увечері загорілися дерев'яні господарчі споруди. Вогонь поширився на значну площу. Також ситуацію ускладнювала самовільна щільна забудова. Між спорудами не були витримані протипожежні відстані, захарячення горючими матеріалами самих будівель та сильний вітер, завдяки якому полум'я швидко поширювалось. Виникла загроза для поруч розташованих інших господарчих споруд, а також котельні глухівського вищого професійного училища та двоповерхового багатоквартирного будинку. Приборкання пожежі потребувало значної кількості води. Проте у найближчому вуличному гідранті, що знаходився на відстані 300 метрів від осередку горіння, слабий тиск не дозволяв оперативно здійснювати дозаправку водою пожежних автоцистерн. На гасіння залучили резерв міських вогнеборців та додаткові сили Есмані. Всього на гасіння було залучено 15 чоловік особового складу на п'яти одиницях техніки від Державної служби України з надзвичайних ситуацій, пожежні команди села Береза, Глухівського Також активну участь ліквідації пожежі взяли близько 40 місцевих жителів. Близько 23-ї години вдалося зупинити подальше поширення вогню на інші споруди та локалізувати загоряння на площі близько 600 квадратних метрів. Та щоб повністю приборкати вогонь, довелося розбирати конструкції для виявлення прихованих осередків горіння. Близько 2-ї години ночі пожежу ліквідували. У Сумах, завдяки пильності сусідів та оперативності вогнеборців, вдалося врятувати від знищення квартиру в 14-поверхівці на вулиці Харківській. Вогонь охопив дерев'яну балконну раму на 13-му поверсі. На жаль, в обласному центрі гостро стоїть проблема відсутності спеціальної техніки для приборкання пожеж у будинках підвищеної поверховості. Наявна ж автодрабина може дістатися лише 9-го поверху. Тому гасіння довелося розпочати з вулиці за допомогою пожежного ствола високої потужності. У цей час вогнеборцям вдалося потрапити у помешкання і приступити до ліквідації пожежі зсередини. О 13-й годині пожежу приборкали. Не лише під час пожеж працівники служби порятунку приходили на допомогу жителям області. Так, у сумах шестирічній дівчинці, коли вона займалась спортом, Затисло голову між шведською стінкою та стіною кімнати. Рятувальники заспокоїли дитину і менш ніж за дві хвилини звільнили з пастки. У ромнах жінці на ногу впала дерев'яна балка, цвяхом з якої жінці пробило ступню. Лікарі знеболили їй ногу, а рятувальники за допомогою спецобладнання зрізали цвях з балки і постраждало перенесли до автомобіля екстреної медичної допомоги, який доправив жінку до лікарні. Піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій продовжують звільняти сумщину від небезпечних відголосків Другої світової. 35 одиниць. Саме стільки застарілих боєприпасів фахівці знищили лише упродовж двох тижнів. Найнебезпечніші знахідки були зафіксовані на Лебединщині, де поблизу Ревків люди натрапили на 100 кілограмову авіабомбу. Та на Роменщині, де аналогічну вибухівку виявили жителі пустовітівки, бомба знаходилася лише в 25 метрах від житлових будинків, вкотре звертаємося до громадян з наполегливим проханням дотримуватись заходів безпеки у разі виявлення боєприпасів або схожих на них предметів. Пам'ятайте, даних знахідок не можна навіть торкатися. А тим більше намагатися перенести у жодному разі, не користуйтеся поблизу засобами зв'язку. Це може спровокувати вибух. Про можливу небезпеку. Треба повідомити оточуючих та негайно поінформувати оперативні служби за телефонними номерами 101 та 102. Пам'ятайте, вилучення та знешкодження боєприпасів можуть здійснювати лише відповідні фахівці, піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У 2020 році Україну охопили безпрецедентні пожежі в природних екосистемах. Зима була без снігу, а початок весни супроводжувала суха тепла погода. Тому від необережності, а подекуди і свідомого випалювання спалахувала рослинність. Поривами вітру полум'я стрімко пожирювалося на значній площі, погрожуючи знищенням, розташованим поруч лісам, будівлям та об'єктам життєзабезпечення населення. Ситуації з пожежами у природних екосистемах ми присвятили попередній випуск нашої програми. На даний час, завдяки рясним опадам, пожежна небезпека дещо знизилась, проте невдовзі потепління, і лише від кожного з нас залежить, чи буде знову нещадний вогонь знищувати наше довкілля. Тож рятувальники закликають жителів Сумщини суворо дотримуватися правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі. В першу чергу не випалюйте стерню на полях, суху траву та сміття на присадивних ділянках, не розводьте відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями, не розкидайте недопалки та сірники на суху трав'яну підстилку. Стежте, щоб діти не бавилися з вогнем. При виявленні ознак пожежі на відкритій території або в лісовій місцевості негайно викликайте службу по рятунку за номером 101. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій, телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.